Ударна група військово-морських сил США на чолі з атомним авіаносцем Гаррі Трумен увійшла у Середземне море. Крім авіаносця, який несе 9 ескадрилей палубної авіації, зокрема гелікоптери, до складу групи входять ракетний крейсер «Нормандія» та кілька есмінців. Згідно з повідомленнями прес-служби американських ВМС, група буде задіяна у морських операціях за участі союзників із НАТО та регіональних партнерів. Нагадаю, зараз у східній частині акваторії Середземного моря перебувають 3 ракетні есмінці ВМС США, оснащені крилатими ракетами «Томагавк», а також флагман 6-го оперативного флоту – штабний корабель «Маунт Вітні».